Просто вийшла я на балкон і ще так подумала, хтось десь щось палить, але диму я не бачила, я так і не зрозуміла, звідки ця задимленість. Ну, важко було дихати, і в горлі першило, і в носі першило. Від ранку 3 жовтня жителі Житомира відчували запах диму в повітрі. Несприятливий рівень якості повітря зафіксувала і станція громадського моніторингу стану атмосферного повітря «Екосіті», яка встановлена у Житомирській політехніці, говорить доцентка кафедри екології Ірина Давидова. Найгірші показники припадають приблизно на 27-28 годин тому. Якщо ми глянемо основні гази, ось ми бачимо діоксид азоту, в принципі, нітрогену, в принципі, показники в нормі з певними коливаннями. Якщо ми звернемо увагу на діоксид вуглецю, ми бачимо суттєве перевищення, і перевищення довготривале. Це ті гази, які утворюються під час згорання органіки. Тобто, як під час згорання палива в транспорті, так, в принципі, під час горіння певних природних елементів, там, трави, деревини і тому подібне. На запит міськради відбір проб повітря 3 жовтня зробив і обласний центр контролю та профілактики хвороб. За результатами досліджень, каже Святослав Ковтун, показники якості повітря в межах норми. Фахівці відбирали проби на Замковій горі, обласний перинатальний центр, а також Крошинський парк. Проби проводились на дослідження вмісту таких речовин, як азоту діоксид, вуглецю оксид, ангідрид сірчистий та пилу. За результатами досліджень, перевищення граничної допустимої концентрації цих речовин виявлено не було. За словами доцентки кафедри екології Ірини Давидової, показники якості повітря станом на ранок 4 жовтня хоч і не перевищені, але і несприятливі. На даний момент якість повітря є несприятливою. Тобто перевищення показників немає, але люди, які мають схильності до алергії, до астми, їм бажано не виходити на вулицю, ну і, в принципі, бажано довгий час на вулиці не перебувати. Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.